Коли я кидала мариновані огірочки, мені сказали, що писали в коментарях, що мариновані огірочки дітям шкідливо, бо там уходить оцет. Треба квашені, засолені. Ось я і маю засолені огірочки. У нас є всякі. Дітям треба і засолені, квашені, і мариновані. Як я роблю свої огірочки? Я беру на 3-літрову банку, кладу на дно банки листя хріну, листя кропу, 5 зубочків чеснику. Поклала огірочки з обох сторін, обрізала, помила і складаю в банку. Склала. Тоді беру, приготовляємо розсіл. Фільтру в баночку, сиплю 3 повні ложки солі і води до повної. Розмішали до повного розставання. Залили у банку і тоді доливаємо, скільки нам ще треба води, до повної банки. Залили, збовтали і кладемо в сторонку, щоб воно стояло. Так воно має стояти 3 дні. Через 3 дні ми цей самий розсіл беремо, зливаємо, 5 хвилин кип'ятимо, заливаємо назад у цю саму банку, ці самі огірки, але додаємо ще 50 грам горілки. Це наша така цікавинка. Добавили ми сюди горілки і закручуємо залізною ось такою кришкою і кладемо на збереження. Ваші огірочки готові. Ось такі виходить розсіл, такі огірочки. Ось дивіться, чесничок, кріп, усе. Оце вже огірочки йдуть на збереження на зиму. Я їх кладу в підвал і можна їх зберігати навіть 2 роки, якщо немає огірків.